гарному дивані, ну просто файна пані. Спокійна і охайна відпочиває Маня. Сьогодні в Мані зранку татусь у ролі няньки. Ми нишком, бо без мамки, п'ємо компот зі склянки. Серветки скрізь літають, підгузників немає, молочне в пічці тліє, та дитинча радіє. Навіщо нам для Мані страшна відеоньоня? Щоб пильно чатувати, в нас є відео тато.